Доброго ранку. На каналі «Поділля Центр» випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 18 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. У Полонному модернізовують очисні споруди, збудовані в 50-х роках минулого століття, повідомляє голова Полонської об'єднаної територіальної громади Франц Кримський. За його словами, очисні споруди працювали за технологією 1947 року, де очищення стічних та каналізаційних вод здійснювалося поверхнево, тому в кранах жителів Полонного та в річку Хомору потрапляла брудна вода. У серпні цього року з державного бюджету за програмою «Питна вода України» на реконструкцію очисних споруд Полонської ОТГ виділили 12 мільйонів 660 тисяч гривень. 70% грошей до цього часу реалізували, каже заступник голови з будівельних питань Віктор Яськов, і до кінця року планують завершити об'єкт. Майстер підприємства-підрядника Олександр Ємець повідомив, будують аеротенки ємністю 1000 кубічних метрів, які за добу фільтруватимуть 1000 кубів стічних та каналізаційних вод. Репортаж про модернізацію очисних споруд в Полонному ви побачите в наших денних випусках новин. Тролейбуси, які рухатимуться без контактної мережі, придбає хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс». Про це повідомив директор підприємства Віктор Паламарчук. За його словами, купувати транспорт будуть у лізинговий кредит, розрахований на 5 років із правом дострокового погашення. Після першої оплати протягом 3 місяців місто буде забезпечене транспортом. Було прийнято рішення виконавчим комітетом і в подальшому 14 числа сесії Хмельницької міської ради щодо закупівлі 10 тролейбусів і 10 великогабаритних автобусів. Із 10 тролейбусів – це 5 тролейбусів, які будуть на автономному ходу, так звані батареї, які будуть давати можливість рухатися без контактної мережі до 20 кілометрів. 5 тролейбусів – це у базовому варіанті, ну і 10 автобусів, які десь приблизно будуть такі, як і тролейбуси, тільки що там будуть стояти дизельні двигуни. Сьогодні вночі сталася дорожньо-транспортна пригода на вулиці Кам'янецькій, 63, у Хмельницькому. На подвір'ї будинку, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, невстановлений транспортний засіб зіштовхнувся з припаркованим «Вольксвагеном Пасат» та втік з місця події. Як повідомляє прес-секретар, на автошляхах обслуговування патрульної поліції, автодорогах Житомир, Чернівці та Стрій-Знам'янка поліцейські нетверезих водіїв не виявили, минулося без дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому за ніч службу 102 викликали 29 разів. За словами прес-секретаря, скарги і виклики стосувалися порушення тиші, розпиття спиртного в недозволених місцях та сімейних конфліктів. Порушень правил дорожнього руху у Хмельницькому патрульні зафіксували 32. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 5 дітей – 3 хлопчики та 2 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми 50 грамів, найменша – 2 кілограми 550 грамів. Різдвяна феєрія 2018 із такою назвою у Хмельницькій дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва відкриється виставка робіт учасників міського конкурсу української народної іграшки та різдвяно-новорічної атрибутики. Про це повідомив директор дитячої Хмельницької музичної школи номер 3 Володимир Богуцький. За його словами, на виставці представлені 302 роботи. Кращі з них відзначать нагородами. Відкриється експозиція сьогодні о 16-й годині. На цій виставці будуть представлені роботи учнів мистецьких шкіл нашого міста в номінаціях «Різдвяна іграшка», «Мережена витинанка» та «Колективна робота». Вік учасників цієї виставки від 6 до 16 років. Учні використовували різноманітні техніки і прийоми для виготовлення цих робіт. Наш випуск завершено. Ми прощаємося з вами рівно на півгодини.